терміново забрати дітей. Загроза замінування. Такі повідомлення на телефон з приміткою «Не панікувати і зберігати спокій» одразу після полудня 19 січня розіслали батькам усіх школярів Сміли, котрі цього дня пішли на навчання. Невідомі повідомили про замінування двох шкіл міста. Проте з метою безпеки прийняли рішення евакуювати учнів усіх загальноосвітніх навчальних закладів Сміли. Сьогодні об 11 годині 41 хвилина на телефон 102 надійшло повідомлення поліції про те, що в місті Смілі заміновані дві школи. Це заклад загальної середньої освіти номер 10 та заклад загальної середньої освіти номер 12. Відразу ж поліцейські виїхали в одну і іншу школу, повідомили про дану ситуацію директорів шкіл і розпочалася евакуація. Хочу сказати, що працівники однієї і іншої школи спрацювали досить швидко і оперативно. Евакуація відбувалася 5 хвилин. Наразі ми вже знаходимося на території школи номер 10. Всі діти евакуйовані, вчителі знаходяться зараз на подвір'ї. В школі працюють служби, перевірка буде тривати 2-3 години і тільки потім буде дозволено доступ до школи. Ми сподіваємося, що все буде добре, але з цією метою, щоб забезпечити відповідно навчальний процес, ми повідомили всіх керівників закладів освіти про те, що краще призупинити процес. Тому на дану хвилину навчальний процес у всіх закладах міста Сміли призупинено. Дошкільні навчальні заклади продовжують працювати. Кінологи оперативно обстежили обидва навчальні заклади, проте жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. Після обіду в екстреному порядку відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вирішили все ж таки посилити заходи безпеки в навчальних закладах. І вже 20 січня освітній процес в смілянських школах відновити в звичному режимі.